Різдвяний штолен вагою понад 90 кілограмів. У день Святого Миколая одеські кондитерки встановили всеукраїнський рекорд. Спекли найбільший святковий німецький кекс. Випічку під різдвяний передзвін презентували біля Лютеранського собору Святого Павла. Як розповіли пекарі, рецепт штолена дрезденський – мигдаль, волоський горіх, розсип різних спецій та ром. Готувати кекс почали за кілька місяців до свята, адже, за словами господинь, процес довготривалий. Випікали коржі та витримували їх 3 тижні. Ми почали працювати з кінця жовтня місяця, бо штолен має вистоюватися не менше 3 тижнів. Тому ми закінчили його пекти близько кінця листопада. І вже в грудні місяці ми відпочивали. Це дійсно німецька рецептура, яку нам передали з землі Нордрен-Вестфалії з Німеччини, пекарі, які там працюють. І наступного року ми хочемо попробувати якийсь інший рецепт. Зібрані кошти з продажу німецько-українського штолену підуть на створення меморіальної дошки німецькому садівнику Гансу Герману. Відомо, що його до Одеси запросив герцог де Рішельє. Він власноруч висадив понад 400 дерев на Приморському бульварі.